Доброго ранку. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Співробітники Служби безпеки України спільно з військовою прокуратурою викрали на систематичних хабарах керівника Миколаївського слідчого ізолятора. Правоохоронці встановили, що полковник внутрішньої служби налагодив механізм отримання неправомірної вигоди від ув'язнених за безперешкодну передачу їм заборонених предметів. За свої послуги він вимагав талони на бензин. Під час проведення обшуків, як у приміщенні слідчого ізолятору, так і за місцем мешкання та в приватному автомобілі чиновника, віднайдено численні підтвердження у протиправної діяльності, так само великі значні об'єми талонів на пальне. Керівнику Миколаївського слідчого ізолятора повідомлено про підозру в скоєнні злочину за статтею 368 Кримінального кодексу України. Це в більшій мірі стосується слідчого ізолятору, предмети, які не повинні були там опинитися. У такий спосіб ув'язнені заробляли собі можливість, скажімо так, користуватися мобільним зв'язком, а також безперешкодним пересуванням по слідчому ізоляторі. Триває досудове слідство для встановлення інших осіб, причетних до протиправної діяльності. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Вітовському районі відкрили будівлю решіток галицинівських каналізаційних споруд. Таким чином, міське комунальне підприємство «Миколаївводоканал» завершило перший етап проекту «Розвиток системи водопостачання та водовідведення». Роботи з реконструкції водоочисних споруд розпочалися у листопаді 2016 року. Будівельна частина вже закінчена. Обладнання введене в експлуатацію і зараз йде його налагодження. Реконструкція галицинівських каналізаційних споруд завершена. Відтепер тут встановлене обладнання німецького виробництва. Крім каналізаційних решіток, вироблених у Німеччині, на підприємстві також налагоджують обладнання з Італії, Фінляндії та Польщі. Олександр Марченко розповідає, ефект можна побачити вже зараз, адже старі решітки мали прозор від 20 до 30 мм, нові – 6. Тобто все, що більше 6 мм, затримується на решітках і відправляється на утилізацію. Після цього вода надходить на пісколовки горизонтальні, де встановлені скрипки фінської фірми. І відбирається пісок вже безпосередньо на сепараторі, і там йде віджим від води. Вартість реконструкції – 1 мільйон 900 тисяч євро. Ці кошти в рамках кредитного проєкту надав Європейський інвестиційний банк. Я хотів би підкреслити, що даний проєкт є пілотним для України. Він є, так би мовити, зразком для інших водоканалів, які в майбутньому фінансуватиме банк. Сьогодні відреконструйована система, станція решіток, яка була збудована в 1973 році, сьогодні виглядає як цивілізоване приміщення, де можуть перебувати цивілізовані люди і де сьогодні відбувається очистка на рівні з європейськими стравами. Директор міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко каже, процес виконання робіт був складним. Дуже багато було складнощів. Перше те, що це реконструкція. Це не нове будівництво, і всі, хто трошки розуміється, це набагато складніше. Друга складність, яка була, це те, що ми реконструювали будівлю без зупинки процесу. Процес не зупинявся. Городяни не відчували на собі того, що тут відбувається якесь будівництво, що тут відбуваються якісь роботи. Будівля каналізаційних решіток – не єдиний об'єкт на підприємстві, що потребує оновлення. Серед першочергових задач – ремонт водоочисних танків та заміна насосного обладнання. Європейські партнери готові продовжити співробітництво з Миколаєвом на 5 років та вкладати кошти. Зараз документи знаходяться на розгляді у адміністрації президента України. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться о 13:30. Новин буде ще більше. До зустрічі!